Ж. Генератор. Ж великого. Код Ж. Дорівнює N. І нам треба довести, що код Ж в степені K дорівнює N розділити на найбільші спільні дільни K і N. Ну, не дай Бог, ви зараз четверте слідство не вспомните. Так. Що ж таке порядок Ж в степені K? Що таке порядок у нас? Тут він точно буде скінченим, то ми можемо не писати оте, якщо існує тра-та-та. А зразу сказати, що це найменше таке число, наприклад, там найменше натуральне L. Таке, що G в степені K L дорівнює L. Це буде порядок елемента G в степені. Які рівності еквівалентна за наслідком четвертого з теореми Лагранжа? Не то, що рівності, якому твердженню еквівалентна ось оця рівність. Коли G в якійсь степені дорівнює одиниці? Тоді і тільки тоді, коли ця степень ділиться на порядок цього. Тобто це буде найменше. Да, а от тут пишемо наслідок четвертої теореми Лагранжа. Це найменше з усіх таких L, що належить M. Що K L ділиться на L. Так. Давайте введемо, я тут напишу ось такий перенос рівності. Нехай у нас D дорівнює найбільший спільний дільник K і L. Ми не знаємо, який він може тривіальний, але так ми познаємо. Тобто L має вигляд L, D, K має вигляд L, D, і при цьому L і M. А, L у нас зайняте, вибачайте, там не L, а тут буде S. S, D, K має вигляд M, D, і при цьому S і M взаємно прості. Це ми ще раз ввели ось таке позначення. Позначимо D, найбільший спільний дільник K і M. Тоді ми можемо M записати як щось помножити на D, записати, як щось інше помножити на D. І оці повинні бути взаємно простими, інакше дільник буде більший, ніж D. От. Ну і продовжуємо далі. Дорівнюємо мінімум із усіх таких L, що належать M. Що? А замість K запишемо оце. M, D, L ділиться на S, D. Ну, тепер дивіться. Ми можемо у лівій правій частині D скоротити. Найменше з усіх таких L належить M. Що M, L ділиться на S. А тепер дивіться, M і S у нас взаємно прості. То яке найменше L повинно бути, щоб оце ділилося на S? S, бо оці взаємно прості. Дорівнює S. От. Тобто в наших позначеннях орд G в степені K дорівнює S, а S це у нас от що, N розділити на D.
А де це у нас найбільший спільний дільник К і О? Існує рівно і від де.
Тепер згадаємо, що це був стратегічний блокаут 3. Це в нас були, були такі числа, з яких ми отримали всі елементи порядку D. Тобто елементів вигляду G в степені K1 S таких, що ой, G в степені K1 S рівно, що орд G в степені K1S дорівнює D, рівно фі від D. Ну, мабуть, давайте ще спочатку. Ми дивимося. Яке було завдання? Обчислити кількість елементів в порядку D, де D – це дільник N. D ділить N. Записали N у такому вигляді. Візьмемо довільний елемент групи G. Довільний елемент групи G має вигляд G в степені K для деякого K, оскільки ця група циклічна, а G – її генератор. Порядок цього елементу дорівнює D тоді тільки тоді, коли виконується ось така рівність. А така рівність виконується тоді тільки тоді, коли виконується ось така рівність. А така виконується тоді тільки тоді, коли виконується ось така. Тобто порядок цього елементу дорівнює D тоді тільки тоді, коли показник степеню має вигляд K1 на S для фіксованого S, для фіксованого S і K1 від 1 до D взаємно простий з D. Тобто таких показників степеню рівно стільки, скільки існує таких чисел K1, які мають ось такі властивості. А таких чисел K1, виходячи звідси із означення функції Ойлера, існує рівно фі від D. Ну, от, власне, все доведено. Якщо ми знайшли у групі якийсь елемент порядку D, як нам знайти, у циклічній групі знайшли якийсь елемент порядку D, як нам знайти всі інші елементи порядку D? Піднести цей елемент у степені взаємно прості з числом D і які не перевищують D. І отримуємо всі такі елементи. Ну, точно так же, як для генератора, так і для елементу будь-якого порядку. Візьмемо H, породжену оцим елементом порядку D.
H буде співпадати з порядком елементу А, буде дорівнювати 9. Чому така підгрупа єдина? Всі елементи такого ж самого порядку, як А, утворені з елементу А піднесенням до степені взаємно-простої з цим порядком. А це означає, в свою чергу, що Б належить H, тому що А – генератор H, то внаслідок замкненості всі степені генератора належать H. Це означає, що Б належить H. А якщо B, якщо генератор групи належить деякій іншій групі, то і вся група буде належати внаслідок замкненості. Тобто H1 міститься в H. А в них іще і однакова кількість елементів, то вони мають співпадати H дорівнює H1, оскільки порядок H дорівнює порядку H1. Один із способів доведення. Це ось такий. Так, якщо сюди питання тримає, то тоді останній пункт 2. Г для будь-якого Д, що ділить М, існує єдина H підгрупа G. Така, що індекс цієї підгрупи дорівнює 9.
Ну, це все дуже просто. Нехай n дорівнює d помножити на s. Візьмемо елемент h, який дорівнює g в степені d. І розглянемо групу, породжену цим елементом. Який буде порядок цієї групи? Який буде порядок цієї групи? Ну, такий, як порядок елементу h. Порядок h дорівнює ord h. Дорівнює n розділити на n d. Дорівнює s. Дорівнює s. А тоді, за теоремою Лагранжа, яку ніхто не вчить, порядок g дорівнює порядок h на індекс від групи h. Тобто n дорівнює s індекс, а з іншого боку n дорівнює s помножити на d за нашим позначенням. То звідси випливатиме, що індекс під групою h дорівнює d. Як довести єдиність під групи такого індексу? Звертаючись до попереднього прикладу. Індекс g по h дорівнює d, тоді, тільки тоді, коли порядок h дорівнює s. А така група єдина. Така підгрупа єдина за пунктом 2b. Які є сюди питання? Які є сюди питання? У нас було дуже насичене доведення. І воно було для вас, звичайно, більш простим, якби ви вивчили теорему Лагранжа і її наслідки. Значить, надалі, коли я кажу, що оце треба вивчити, це я не просто кажу, бо я маю це казати, бо я повинна вам нагадувати і так далі. Ні. Якщо я кажу, що ми це будемо використовувати, чи це я вас не лякаю, це ми дійсно будемо це весь час використовувати.